Друже, привіт! Продовжуємо наші щотижневі інвестиції на брокері Trading 212. Сьогодні в нас 34-й тиждень наших інвестицій. Переходимо одразу до компанії Nordea Bank. Купити 50 злотих. Ордер розміщено. Окей. Компанія Візер. Купити на 50 злотих. Окей. Ордер розміщено. Чудово. Nordea Bank ми вже купили, чудово. Середня ціна наша змінилася. Перейдемо в історію. І Візер так само куплено. Чудово. 0,7 акції. Пролистаємо трохи нижче. Подивимося, що ми купляли минулого тижня. Минулого тижня ми купляли компанію Orlen на 100 злотих. Чудово. Обов'язково постав вподобайку даного відео, підпишись на YouTube канал, натисни на дзвіночок і до зустрічі наступного тижня.